Троє бродівчан стали учасниками національного телепроекту «Нові лідери». Це Володимир Ступак, Ірина Еріка Кожелюк та Назарій Островський. Кожен з них представив цікавий та важливий проект. Голосування за них триватиме до кінця травня. Всього подано понад 1400 заявок на цей конкурс, тож кожен голос є важливий. Три нових лідери від Бродівщини активно набирають голоси у національному телепроєкті «Нові лідери». Попереду Володимир Ступак, який станом на п'ятницю 11 травня набрав майже 300 голосів та очолив рейтинг соціальних проєктів з ідеєю створення у Бродах регіонального притулку для тварин. У цьому ж розділі голосують за Ірину Еріку Кожелюк, якій віддали свої голоси 34 виборці. І Островський Назарій з проєктом «Свідо», що передбачає створення організації, яка даватиме змогу підприємцям реалізувати свої ідеї в Україні, набрав 220 голосів. Всього від Львівщини заявили про себе 22 нових лідери. Загалом на національний проєкт подано понад 1400 заявок. Проголосувати за наших можна на сайті новілідери.ком до кінця травня.